Ну що, друзяки? Такий ніж-косяк. Унікальний ніж-косяк. От. І унікальність його полягає в тому. Верніше, унікальність полягає в самій ергономіці ручки. Це. Взагалі було знято на основі, було зроблено на основі оцього косака, який лишився мені ще від діда-прадіда. От, ручка така. Надзвичайно зручна, і аналогів я просто не зустрічав. Ну, мозолів не робить, але виконує роботу на всі 150%. Це була зроблена перша така ручка, трошки більше він цей косяк. Це на першому курсі онлайн-школи. Там проходила вся поетапність роботи від заточки, роблення самої ручки. І оце така тренувальна дошка. От. І тепер зараз я зробив от інший такий, іншу ручку, заточив інший косячок, меншого трошечки розміру, бачите, порівняно, а цей ще менший трошки. От. І трошечки ручку вдосконалив на сучасний лад такий, сама ручка зроблена з клена, досить тверда порода. Сказав, надзвичайно тверда порода. От. А тут ще така вставочка горіхова для добавлення такої перфектності. Ну, якоїсь ізюминки, цікавості. Щоб не було таке блідне. Ну, бо сам клен він такий трошки блідуватий. От. Покрив один шар масло воском. Heavy Duty, в народі HD. Дуже сильно не варто покривати. Це більш зроблено для якогось естетичного вигляду, щоб мало вигляд. А взагалі я би і не покривав. Не варто захоплюватися покриванням ручки. Ну, маслячком можна легесенько покрити. Бачите, це дуже, дуже гарно лежить в руці. От, і заколювати класно, і підрізати, що в одну сторону, що в другу сторону. Ну, скажу вам, це просто унікальна ручка, унікальний косяк. Не побоюсь того слова. Аналогів я просто не зустрічав. І там звучали такі думки, звучали такі коментарі. Писали, мол, давай подаруй, то треба подарувати косячок, тобто різьбар собі не купить, дуже дорого, а подарувати краще, щоб він відчув смак і таке інше. Ну, на перший погляд мені здалося це якесь безглуздя, от. А на другий погляд я подумав, чому б і ні, давайте я подарую. Більше того, я подарую косячок, подарую цю дощечку, да, липову. Тут ще є що де різати. То і на другій стороні можна, якщо що. Ну, можна зробити ціле пано таке. От. Тобто цей косячок, цю дощечку, ну, ще щось придумаю. І придумаю, кому це подарувати і за які заслуги. Ну, поки що так. Як тільки придумаю, озвучу на каналі, і я думаю, що було б цікаво вам отримати такий суперприз. Ну, а наразі слідкуємо за каналом, щоб в разі не пропустити свій шанс виграти подаруночок такий. От.
Потім продемонструю, як він ріже. Ну, ріже прекрасно. Можете мені повірити на слово. Отакий ніж-косяк.